Вітаю вас. Телевізійна студія «3» розпочинає роботу наживо. Вчора, 1 березня, стартував у Чернівцях місячник санітарної очистки та благоустрою. Генеральне прибирання міста розпочалося. Вже сьогодні ми говоримо про стан міста, в якому зараз перебувають чернівці, і про те, що впродовж місячника плануємо зробити спільними зусиллями влада і громада. Я з приємністю хочу представити гостей, які завітали до нашої студії. З нами сьогодні буде спілкуватися Сергій Обшанський, начальник інспекції з благоустрою при виконкомі Чернівецької міської ради. З нами також сьогодні спілкуватиметься Сергій Ботук, заступник начальника виробничо-технічного відділу департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. Також ми запросили до нашої студії Ярему Тевтуля, члена ради громадської екологічної організації «Зелений світ Буковини», доктора хімічних наук. Вітаю вас, панове. Хочу запросити наших телеглядачів до обговорення цієї теми. Приєднуйтесь. Телефони прямого зв'язку ви бачите на екранах: 45-01, 45-02, 45-03. Ставте свої запитання. А я пропоную спочатку переглянути сюжет. Як же ж пройшов перший день санітарної очистки і благоустрою міста? У перший день березня працівники інспекції з благоустрою Чернівецької міської ради розпочали боротися зі стихійною торгівлею. Зазвичай багатолюдний тротуар біля ринку «Центральний» сьогодні незвично спорожнів від домашнього краму. Такі упереджувальні заходи щодо стихійної торгівлі біля ринку «Центральний» чернівчани сприйняли неоднозначно. Я думаю, що краще стало ходити тротуарами, і для цього мають бути спеціально відведені місця. Це є місто, ми є мешканці його, ми повинні спостерігати за порядком. Порядок починається з вулиці, як театр з вішалки. Ні, я не вважаю, що це добре. Тому що люди живуть бідно, і вони якось цим заробляють. Просто розвлікаються, скрашують свою життя скучну. Так що я проти вот цього очистки. Ну, к міліції що? Їм дали приказ, це треба вирішувати там, вверху. З одного боку, да, з другого не дуже. Ну, а люди де мають стояти? От тако, такі старенькі. Вони взагалі-то не повинні там стояти. Ну, не маю поняття. Я думаю, що ну, добре взагалі-то. Як повідомили у прес-службі Чернівецької міської ради, у рамках місячника відбудеться прибирання прибережних смуг, річок і водоймищ, доріг, вулиць, парків, скверів, цвинтарів, дитячих та спортивних майданчиків, а також зупинок громадського транспорту та прибудинкових територій, незалежно від форми власності. До місячника благоустрою в обласному центрі долучаються і навчальні заклади. Чернівецький професійний ліцей залізничного транспорту вже за традицією екологічну акцію розпочав у перший день весни. 1 березня, як і по всьому місті Чернівці, триває благоустрій територій, скверів. Крім того, в нас співпало і проведення першого обласного етапу конкурсу «За здоровий спосіб життя» та благоустрій. Крім того, що наші учні займаються благоустроєм території ліцею, приймають також участь по благоустрою вулиці Нікітіна, скверика біля пивзаводу, трамвайчика біля нашої кінець вулиці, а також кладбище по вулиці Золочівській. В такому нашому заході приймають участь усі, починаючи від директора і закінчуючи прибиральницею. Ключову роль дійсно у цьому відіграють наші учні, які виявляють самостійне бажання працювати і створювати належні для себе умови, навчатися, проживати, відпочивати. Зазначимо, місячник благоустрою перед пасхальними святами пройде в усіх населених пунктах Буковини. Нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож приєднуйтесь до обговорення нашої теми. І одразу хотіла би попросити вас, Сергію Валерійовичу, прокоментуйте. Ми почули такі думки неоднозначні щодо дій інспекції в перший день місячника санітарної очистки та благоустрою. Ми согласні за всіми думками, і з негативними, і позитивними, але зауважую на тому, що наших, ну, от такого міста, як місто Чернівці, якщо взяти по Україні, архітектурі, яка в нас є, їх можна налічити на одній руці. Це Чернівці, це Львів, це частина Києва, це
частина там Кам'янець-Подільська. І якщо превратити Чернівці в повний базар, ну я думаю, що це неправильно. Тим паче до нас приїжджає дуже багато туристів, і вони захоплюються Чернівцями, захоплюються нашою архітектурою. Якщо взяти ділянку від ринку Центрального до ринку Господар, неодноразово до нас зверталися жителі міста Чернівці. В 2016 році було 12 заяв по стихійній торгівлі на даній ділянці. В 2017 році було 3 звернення на урядову гарячу лінію, і ми, як орган місцевого самоврядування, мали якось реагувати на це. Людям запропонували робочі місця на ринку господар. Десь перейшло підприємців до 20. Всім остальним перед ринком господар є земельна ділянка, за яку відповідає ринок. І там люди собі зробили розкладушки і торгують так же само. Нарікань особливо не було. Та частина, яка була на пішохідному переході з вулиці Загула, люди перейшли на другий поверх ринка. Ми знаємо, що ринок ще не завершив свій ремонт. Остаточний ремонт планується на кінець 2017 року, але де торгувати людям є можливість. Ви знаєте, зараз частина людей так відійшли до ринку господар і туляться там біля його входу, і поряд стоїть інспекція, то що получається, що біля входу до ринку господар можна їм якось там торгувати? Ви це не вважається вулицею? Я зауважу, що ринок господар має згідно норм, згідно правил благоустрою, 50 метрів земельної ділянки, за яку вони відповідають по санітарній очистці і прибиранню. Тобто вони на своїй території облаштували такий риночок. А що далі? Закінчиться місячник? Ми працюємо не тільки в період місячника благоустрою. Якщо зауважити, наприклад, на центр міста, на вулицю Ватутіна, там колись теж була стихійна торгівля, але ми як чиновники, і задача всієї команди інспекції працювати з понеділка по п'ятницю на 100% для чернівчан. Яремо Юрійовичу, як ви вважаєте, вдасться подолати стихійну торгівлю? Ну, якщо докладати зусиль, то я роздумую, що вдасться це зробити, але людям потрібно створити умови для того, щоб вони могли десь продати ті речі, які вони хочуть продати, і заробити копійчину. І я доповнення одне. Міська влада, вона не лишається осторонь. В 2012 або 2013 році була на умовах з підприємцями і з людьми з обмеженими можливостями, з малозабезпеченими, щоб міська влада не дала їм ділянку, де вони можуть осуществляти цю торгівлю. Така ділянка надана, це вулиця Руська, вулиця Зелена. Якщо раніше була умова тільки субота-неділя, то зараз торгівля там з понеділка до неділі, тобто 7 днів. І ми слухаємо запитання нашого телеглядача. Говоріть, ви в ефірі. Добрий вечір, Геннадій Дірков, правозащитний журналіст. Ну, як сразу к ведучій, собственно, по темі, і потім Обшанському у мене будуть два питання. Начнем с благоустройства и так далее, но не с точки зрения работы деятельности отдела по благоустройству Обшанского, а с точки зрения так называемой декоммунизации. Я не понимаю, собственно говоря, как было при Советском Союзе субботники, апрельские там, и так далее и подобное. И буквально в смысле, когда заставляют людей, тех же школьников, сейчас показали вы там репортаж, сюжет там, и так далее. Можно подумать, что они от радости там прыгают до неба, как им хочется уборкой заниматься и так далее. Вспомните себя в молодости. Вам это нравилось? Это фактически противозаконно, то, что это делается. И кроме того, это коммунистическая, соответственно, пропаганда и так далее. Вот Обшанский правильно сказал, что мы не только, как вы задали, я говорю, ведущий Обшанского вопрос, а что после месячника? Он сказал, мы работаем каждый день круглый год, с понедельника по пятницу. Точно так же Зельстрой должен работать. Точно так же вообще департамент ЖКХ, те же дворники, ЖЭКи и так далее. Почему получается, все ждут этого месячника, и потом на шару за счет людей, соответственно, и активистов, в кавычках, соответственно, это делается. А почему не целый год это делается, еще и зарплату люди получают. А теперь непосредственно, опять по благоустройству, вопрос к Обшанскому. Вот, обратите внимание, пожалуйста, на два адреса, запишите, сейчас я скажу. Это перекресток, соответственно, где мы с вами встречались когда-то, я не знаю, где-то, наверное, уже около года назад, а может меньше,
ну, примерно так, Первомайская и Садовая. Там стоит каламат. Потому что тогда подходили, у него документов даже не было. Сейчас есть документы. Я смотрел паспорт привязки и так далее. Этот каламат, соответственно, грубо нарушает правила движения, и он расположен прямо на перекрестке. Там постановление Кабинета министров по этому поводу. Организованная торговля, да, организованные поставки, вот еще платные, не имеют права там осуществлять эту деятельность, если это грубо нарушает правила движения. Это даже опасность составляет для тех же детей, да вообще пешеходов. Они бегают там, предположим, перебегают на том перекрестке, а там очень серьезное движение пешеходов. И могут попасть под машину, потому что из-за каламата водитель не видит. 10 метров от пешеходного перехода – это в правила дорожного движения. Точно так же, пожалуйста, адрес в самом центре. Перекресток Соборная и Герой Майдана. Вот здесь, там, где, кстати говоря, расположена и стоянка такси, кстати, абсолютно противозаконно. Прямо на перекрестке, прямо там, где пандусы, переход, полностью блокируется переход пандусов, соответственно, там они себе таксисты. И там знак тоже есть, такси, остановка. Опять нарушение постановления Кабинета министров. И там же каламат пристроился уже 2 недели, я к нему подходил. Он, кстати, на вас такое там говорил, что капец. Но это уже другой вопрос. Но между тем, я говорю, вы же нарушаете. Поэтому, пожалуйста, на эти адреса подойдите, разберитесь. Спасибо. Дякуємо за запитання. Вам адресовано. Ну, я відповім там, що інспекція, по-перше, створена не як каральний орган, а орган для запобігання адмінправопорушення. Якщо ми візьмемо по першому питанню перекресток Першотравневої Садової, КВ-мобіль стоїть на законних підставах згідно рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради. В 2016 році було визначено 18 місць для продажу, ну, для здійснення підприємницької діяльності такого плану. Був проведений відкритий конкурс, і на відкритому конкурсі, ну, даний приватний підприємець виграв цю земельну ділянку. Ми користуємося, всі законні основання на даного приватного підприємця є. Якщо взяти там по Соборній Героїв Майдану, та ж сама ситуація. Проводився відкритий конкурс, приватний підприємець сплатив кошти в бюджет міста за розташування там КВ-мобіля. Так що особо таких питань не може виникати взагалі. Дякую. Слухаємо наступний телефонний дзвінок. Говоріть, ви в ефірі. Привіт. Вітаємо. До відома пана Каспрука і присутніх у цій студії. Так ось, колишнє сміттєзвалище на Рушіцтенці, пригадуєте таке, воно дихає і понині. Воно дихає і понині. З його, знутра цього гадючника, витікають витоки у криниці приміського села Заволока. Воду там пити неможливо, вона непридатна. Значить, ці справедливі претензії жителів цього славного села на грані вибуху. Хочу почути, що каже з цього приводу мій дорогий сусід, добродій Ярема, як патріот України, як учений. І, до речі, яка ситуація на Чорнівському озері, де свого часу були виявлені залишки трупного яду, смертельна дія якого на людський організм не втрачає дії протягом століть. Дякую. Дякуємо за запитання. Прошу. Щодо сміттєзвалища на Рошістинці, значить, воно дихає. Під час того, що називається дихає, в результаті біохімічних процесів виділяється метан, який може і загоратися. На щастя, тривалий час після закриття цього сміттєзвалища не було. Так. Ми неодноразово зверталися до громадської організації, зверталися до санепідстанції різних рівнів про те, чи проводиться ними контроль вод, які витікають, ґрунтових вод, які витікають з цього сміттєзвалища, і які здійснюються заходи для того, щоб не відбувалося отруєння населення. Так. Ну, на жаль, чіткої відповіді ми не отримали. Колись нижче по схилу, там був невеликий ставок такий, де збиралися ці ґрунтові води. Саме
Там були оголошення те, що громадянам забороняється купатися в цій воді. Ну, але ви знаєте, як наші громадяни ставляться до заборон. Вода прозора і здається, що вона чиста. А то була мертва, отруйна вода. І для того, щоб там не купалися, греблю було знищено і води пішли далі вниз в село. Звичайно, там певним чином необхідно облаштувати витоки ґрунтових вод і убезпечити їх, і убезпечити, щоб вони не попадали до криниці. Дякуємо, але хотілося б, в якому стані сміттєзвалище, щоб ви, Сергію Миколаївичу, прокоментували. І... Я скажу про діюче сміттєзвалище. У 2013 році на сміттєзвалищі на Чорнівській було встановлено мережу спостережних свердловин, які періодично прокачуються і береться вода на аналіз, на перевірку. Значить, в 2015 році така перевірка була і суттєвих відхилень не було від показників на Чорнівській, від показників води. Але нас постійно моніторять і Держпродспоживслужба, вона приїжджає, перевіряє не тільки сміттєзвалище, а й прилеглі території, керницю мешканців. Так, були там незначні відхилення, але фільтрат ми періодично збираємо, вивозимо на очисні споруди. Тобто кошти на це є, ми цю таку роботу проводимо. Ви вважаєте цього достатньо, Рима Юрійовича? Ну, якщо переконують, що фільтрат збирається і відводиться на очисні споруди, то це так. Але те, що вода за своїм складом не відрізняється від чого? Від якої води? Тому що там, як кажуть, на сміттєзвалищі, там елементи всієї періодичної системи. Так. І води там надзвичайно токсичні і отруйні. І, Боже, борони, щоб вони кудись попадали в довкілля. Тому якщо проводяться заходи щодо відбирання цих вод, ну, це добре. Дякую. Слухаємо наступне запитання телеглядача. Ви в ефірі. Добрий вечір. У мене три маленьких питання. Перший вопрос. Начальник управління по благоустрою сказав, що на вулиці Ватутіна закрили стихійну торговлю. Скажіть, будь ласка, ви оговорились на вулиці Ватутіна или руководство города все-таки вернулось к тому, к добропорядочному отношению к названию улиц и действительно назвало улицу, вернуло название Ватутіна? Второй вопрос. Парк Шиллера. Говорят, что в парке Шиллера есть два дворника. Вы проводили такие беседы. Вот. А что делают эти два дворника в парке Шиллера? Там никто ничего не делает. Вы посмотрите, пытались сделать хорошую площадку. Внизу там вроде поставили деревянные такие лавочки. А что же это все забросано бутылками и мусором? Вот. И третий вопрос. Насчет Черновского сметезвалища. Депутаты нашей міської ради проголосовали Чорновку не брати в об'єднану громаду. Тогда чорновські депутати сказали, а ми тогда закроємо Чорновське сміттєзвалище. Що ж буде далі? Спасибо. Дякуємо. Я би глядачу подякував за зауваження. Дійсно, вулиця була перейменована на Степана Бендера, і це вийшла така оговорка. Але все, що стосується стихійної торгівлі, я ще раз зауважую, що ми, як чиновники, маємо забезпечити безперебійний прохід по тротуарам пішоходів, туристів, дітей, людей. І ми це забезпечуємо з понеділка по п'ятницю. Що стосується парка Шиллера? На мою особисту думку, парк Шиллера потрібно нам розвивати. Залучати, можливо, через грандівські кошти, вигравати якісь гранди, але також потрібно підняти це питання перед депутатським корпусом. І ще було одне питання. По Чорнівській. Значить, територіально сміттєзвалище знаходиться на території міста Чернівців, про що свідчить відповідний акт на землю. Але дорога, звичайно, до сміттєзвалища, вона проходить через Чорнівську, да, через село. Тому вже були випадки, коли перекривали мешканці дорогу
не давали транспорту заїхати на. Ну, це таке питання, будемо казати, більш до депутатів по об'єднанню громад. Дякую. Ми слухаємо наступне запитання нашого дозвонювача. Говоріть, ви в ефірі. Дорожка, де знайти фахівця висококваліфікованого з підйомним краном, щоб міг почистити дерево, зрізати, щоб воно не пошкодило дах дерева, не завалило пам'ятники на кладбищі? Дякуємо. На жаль, ми не почули початку запитання. Я так зрозуміла, що це стосується кладовища і дерев. Ну, взагалі, коли проходить формування крон дерев або обрізка дерев на таких територіях, як кладовище, туди залучаються спеціалізовані організації. Раніше, я знаю, такі роботи виконував ПМК 76 або інші організації, які мають досить потужну техніку, підйомники високі, або спеціалістів, які просто залазять, да, і спилюють ці великі дерева, знімають потрохи. Тобто залучається не міське, навіть комунальне підприємство, трест зеленого господарства, а спеціалізовані організації для таких робіт. Під час місячника благоустрою заплановані і такі заходи з озеленення. От що ви можете сказати щодо цього? Ну, озеленення у нас взагалі проходить протягом року. Так? За інформацією, яку ми отримали від треста, вони готові розпочати висадження зелених насаджень десь всередині березня. Квітники будуть розсаджуватись після 9 травня. Саджанці є? І ще доповнення таке. Якщо взяти тут земельну ділянку, ну, там, де ми боремося з стихійною торгівлею, від ринку центрального до ринку господар, три зеленого господарства наступну середу мають висаджувати оці клумби, які вже захаращені були. Там будуть висаджені квіти і висаджені кущі. Яремо Юрійович, минулого року громадська екологічна організація «Зелений світ Буковини» порушувала питання щодо того, що зрізаються дерева в таких місцях і потім не висаджуються. От до чого дійшли? Значить, всі городяни знають, що по місту руйнується багато дерев. І досить часто мені і іншим городянам не зрозуміло, чому дерева спилюють. Взяти вулицю Богдана Хмельницького, коли проводили її реконструкцію. Я нарахував від вулиці Університетської до вулиці Гагаріна, що там було спилено 23 дерева. Сфотографував деякі пеньки, в чому пеньки на вигляд були досить здорові. Здорові такі. Саме. Я написав листа начальнику екологічної інспекції про те, на основі чого, на якій підставі були зрубані ці дерева і хто це зробив. Я отримав відповідь першого заступника начальника, що все законно, у нас дерева тільки законно зрубують. Значить, вони були вилучені згідно порядку видалення дерев і на підставі акта обстеження зелених насаджень і ордеру, який був виданий департаментом житлово-комунального господарства. Но хочу наголосити на те, що вже в роки незалежності було таке правило в місті, що комісія, яка видає ордер і обстежує зелені насадження, обов'язково повинна в цю комісію повинен входити представник громадських організацій. Тепер туди його не включають. Значить, громадськість до цього не долучена. Ну і тепер щодо цих дерев на вулиці Богдана Хмельницького. На нарадах нам сказали, що зелені насадження будуть відтворені знову. На іншій нараді сказали, що дерева там не можуть рости, тому що дуже складний ґрунт саме. Але дотепер чомусь вони 20, 30, 40 років росли, а далі рости не можуть. Саме. І дивно, громадська організація все-таки порушує питання про те перед Зеленбудом, щоб зелені насадження були відновлені. Але якщо подивитися на слайди, які показано,
то у верхній частині вулиці Богдана Хмельницького, та, щоб ближче до вулиці Університетської, ось в цих місцях вже покладена тротуарна плитка, забрукована дорога, і дерева там уже не висадять ніколи. Тому що, ну, хто буде тепер руйнувати плитку тротуарну? Тобто те, що казали громадськості, що зелене насадження буде відновлено, його не відновили, і я не вірю, що в ближчий час це відбудеться. Тобто Зеленбуд повинен все-таки виконувати певну роботу щодо відновлення зелених насаджень в місті. Будь-якою вулицею в центрі ми пройдемо, ми давали такий список, вулиця Українська, Шевченка, Чилюскінців, Франка і так далі. Можна нарахувати не одне місце, де колись були дерева, і відновлення їх не відбувається роками. Як може відреагувати департамент житлово-комунального господарства? Всі роботи, які виконуються на Богдана Хмельницького, вони всі виконуються відповідності до затвердженого проєктної документації. Значить, чому зносились, да, наприклад, дерева? Бо передбачала повна заміна водопровідних, каналізаційних вводів. Так? Деякі вже вводи були під самими деревами. Зрозуміло, що це треба було дерево знімати. На жаль, у нас немає таких технологій поки що, щоб дерево зняти, да, а потім його назад поставити. А навіщо ж не посадили? Ну, я думаю, проєктом передбачається там зелені насадження, які будуть висаджені в тому порядку, який передбачає проєкт. Коли? Ну, при завершенні. Спочатку я формується... неодноразово задавав питання, коли, навіть коли Каспрук був на засіданні громадської ради, коли це буде. Це буде. Уже рік, два, три, вже забрукували тротуар. Хто тепер буде руйнувати бруківку? Ні, на тих місцях, де вже тротуар покладений, звичайно, там не буде. Значить, воно і проєктом не було передбачено. Розумієте, я просто не можу так досконало знати, там, звідки починаються ці зелені насадження, будуть висаджуватися, але вони будуть висаджуватися. Якщо зняти тротуар, у нас виходить в бруківки, так, в штучній. Чотири штуки знімається, кладеться, я тут проблем не бачу ніяких. Ну, але всі роботи, ще раз кажу і повторюся, виконуються у відповідності до проєктної документації. Ловимо вас на слові і, можливо, так, буде можливість так, ще раз зустрітися і подивитися, що ж відбувається. На центральній площі було зроблено чимало лип. Причому так, на вигляд здорових, кожний рік вони квітнули, приємний запах. І коли ми також задавали, коли будуть нові дерева висаджені, то сказали, що створюється концепція озеленення міста Чернівці. Але коли вона буде створена і коли буде реалізована, громадські організації так і не знають. Я думаю, що це цікаво знати всім городянам, а не тільки громадським організаціям. Ну, ми відкриті до цього питання. Якщо є якісь, я просто, чесно кажучи, не знаю з приводу зелених насаджень, але інші громадські організації до нас звертаються, ми відкриті і їх дослухаємося і проводимо роботу в межах цих заходів. Ми слухаємо наступний телефонний дзвінок. Говоріть, ви в ефірі. Доброго вечора, студія. Вітаємо. У мене питання до пана Овчанка. Сергій Володимирович, ви, по-моєму, робите немало для зачистки від реклами та все. От сьогодні я йшов по вулиці Шевченка, значить, рябіла вулиця, значить, я зняв два, хотів вам сьогодні позвонити, не міг дозвонитися вам. Гроші на зеленому, кредит гроші на зеленій бумажці, запишіть номер телефону 095-78-88-706. І червона бумажка. Кредит 099-60-70-403. Значить, якщо у вас не вистачає, як скажемо, не знаю, по-українськи, повноважень, значить, включіть фіскальну службу. Може, це ями податкові, може, вони незаконно гроші ці видають, кредит. Так ще загрязняєте місто. Це ніде вже в світі немає, я 100% впевнений, тільки в нас. Будь ласка, дякую за відповідь. Дякую. Все, що стосується малогабаритної реклами, то, що наклеюють там на водосточних трубах, на лепопорах, на стовбах, ми проводимо роботу з даними рекламними кампаніями. І всі номери телефонів, у нас є можливість, оператор знаходиться не в Черніцях, а в другому місті, щоб не було корупційної складової. І таких
громадян ми ставимо на автодозвон. Як правило, порушники знаходяться на протязі тижня. Ми їх запрошуємо в МКП реклами. МКП реклама направляє в інспекцію з благоустрою, складається відповідний адміністративний протокол, який розглядає адмінкомісія. Як правило, згідно адмінкодексу, штраф за дане порушення від 340 до 1360 гривень. В 2016 році таких клієнтів у нас було 27 чоловік. Але цю роботу надалі треба проводити. Якщо мешканці, жителі Чернівців звернули увагу, всі центральні магістралі міста, всі лепопори, стовби, вони очищені від даного виду реклами. Дякуємо за відповідь. Слухаємо наступне запитання нашого телеглядача. Говоріть, ви в ефірі. Доброго вечора. Вітаю. На вулиці Замковецькій, 18, прорвало водопроводну трубу на тротуарі біля під'їзду. Вода тече до сих пір. Давали заявочку ще 28 лютого і в домоуправління, і дзвонили в водоканал. До сих пір все стоїть на місці. Тротуар провалюється. Опасність для людей і для жителів взагалі. Будь ласка. Дякую. Я собі запишу. Я, звичайно, не можу зараз відповісти на питання. Була заявка, як вона опрацьовується. Ми розберемося, приймемо заходи, щоб усунення цієї проблеми. Наступний телефонний дзвінок. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Вітаємо. Очень жаль. Ми много говоримо о стихійній торговлі, но вона як була, так і є. Є інспекція, є поліція, а торговля є. Не займайтесь самообманом. І не обманувайте нас, чернівчан. Ви теж чернівчани, відповідайте за це, пожалуйста. Дякуємо, ось така думка. Ми приймемо до уваги зауваження і будемо працювати ще наполегливіше. До речі, ми звернулися з відповідною заявою до міського голови, згідно закону України про благоустрій в населених пунктах, штат команди інспекції має нараховувати 26 чоловік, бо згідно закону України на кожні 10 тисяч населення має бути один інспектор. Тобто, якщо штат збільшиться, то і збільшиться робота в даному напрямку. Дякую. Слухаємо наступне запитання нашого телеглядача. Говоріть, ви в ефірі. Хто, а ви мусите знати, що у Чернівцях налічується, Ярема Юрійович, десь понад 62 місця сую. Найбільш небезпечний су, як ви пам'ятаєте, був у районі вулиці Одеської. Той су буквально змів її з лиця землі. Але і не це страшніше. Там зараз утворився смітник такого катастрофічного масштабу. Що робити? Адже, як заявляє гарант Конституції, ми вже одною ногою у Євросоюзі. Ура! Прошу, Ярема Юрійовичу. Називали моє прізвище, так? Я зауважу собі цю адресу і звернемося в Державну екологічну інспекцію, саме і у відповідні інстанції, і проінформуємо їх, і треба буде прослідкувати, щоб ліквідували цей смітник. Я сам неодноразово писав листи у відповідні інстанції про те, як виявляв стихійні смітники у місті Чернівці, і все-таки деякі дії відбувалися за тими листами, які я писав. Так що сподіваюся, що там рішення буде позитивне. Дякую за зауваження. Ми слухаємо наступне запитання. Говоріть, ви в ефірі. Це опять Дідьоков, напряму зразу Капшанському. Я розумію, що ви мене ненавидите, Сергій. Угрожали мені, причому публічно. Но причому здесь то, що сьогодні в ефірі. Що ви відповіли? Точно так же, як і представитель департамент ЖКХ, професору. Это что вы по сути ответили? Я задал вопрос о том, что есть ли документ или нет. Я задал вопрос, имеет ли право там располагаться кавоматы.
И также и стоянка такси. Я вам считаю, теперь я называю постановление кабинета министра, на которое ссылался. 1342 3 декабря 2009 года, действующий по сегодняшний день. 8 раз там написано, что торговля, организованная парковка за деньги и не за деньги запрещена. 8 раз там указано. В тех местах, где это нарушает правила дорожного движения. Я же вам сказал, это создает опасность для пешеходов, детей, инвалидов и так далее. Тем более по паспорту привязки они вообще там не имеют права стоять. То есть те, что выдают и паспорт привязки, это незаконные, понимаете, документы. И если я в суд подам, я моментально выиграю. Поэтому отвечайте по сути. Так же красава, как на вопрос профессора, ответьте, пожалуйста, из департамента ЖКХ насчет деревьев. Он не только указал один адрес, он указал около 10 других. И вы что за ваш ответ? Я как юрист, я вообще не понимаю. Вам моментально в суде сразу остановил бы судья, сказал, отвечайте по сути на вопрос, поставленный профессором. Спасибо. Моя відповідь буде дуже коротка. Ми виконуємо делеговані повноваження Чернівецької міської ради виконавчого комітету. І все. Тобто всі дії, які робить інспекція, вони всі в рамках закону. Якщо пан Гєков вважає, що це невірно, я прошу подавати до суду, вигравати суди і скасовувати рішення Чернівецької міської ради або виконкому. Все. Ви прокоментуєте? Чесно кажучи, я навіть не зрозумів запитання, яке було. Чи має право кавомати і стоянки бути? Ну, ми... Це не наше повноваження, не наші компетенції. Ми... Все-таки давайте повернемось. Місячник благоустрою розпочався. І які заходи заплановані? Що ви плануєте зробити? Ну, насамперед... Так, насамперед це прибирання територій, це перше. Ліквідацію смітників, прибирання прибудинкових територій. На ці заходи підприємствам, які утримують житловий фонд, на рік виділено близько 1,8 мільйона гривень. Міському комунальному підприємству Чернівці спецкомунтранс буде відшкодовано вже за фактичним завезенням сміття на полігон, фактичні витрати будуть відшкодовані за пальне, за захоронення цього сміття. Ну, крім того, ця робота продовжується не тільки в місячник, а і протягом року. На утримання вулично-шляхової мережі на рік у нас передбачено близько 17 мільйонів гривень. Це включає механізоване прибирання, а також літнє та зимове утримання доріг. Ви знаєте, минулого року була така зареєстрована петиція і розглянута. Чернівчани пропонували якимось чином збирати небезпечні відходи. От в цьому напрямку минув уже рік. От що зроблено і як бути? Бо все-таки небезпечні відходи – це серйозна така справа і небезпека, яка загрожує здоров'ю чернівчан. Ну, ця робота не зупинена, вона продовжується. Скажу так, що ці роботи, да, з збору, будемо казати, це в першу чергу люмінесцентні лампи та ці термометри відпрацьовані, а також елементи живлення відпрацьовані. Ми плануємо збирати в підприємствах, які утримують житловий фонд. Тобто створити там якісь спеціальні урни для того, щоб населення могло... Їх зараз ще немає, так? Ще немає, так. Ну, от буквально завтра відбудеться зустріч з ліцензованим підприємством, да, яке може утилізовувати ці лампи. І вони, ми хочемо сказати їм своє бачення, вони скажуть своє бачення, як вони це будуть робити. Ну, і на це, звісно, потрібні кошти. Ці кошти ми хочемо... А кошти не передбачені? Ще поки що не передбачені. Вони будуть виділені з Фонду охорони навколишнього природного середовища. Але ця комісія, вона має засідати, туди входять депутати, різні представники різних організацій. От щойно ми мали можливість побачити, наші телеглядачі, як викидають городяни люмінесцентні лампи, так, яку от небезпеку несуть. Ну, слайд був щодо люмінесцентних ламп в урнах. Там.
для сміття. Я хочу сказати, що ні в якому разі у місті не можна встановлювати урни для збирання приладів, які містять ртуть. Їх повинні збирати спеціальні люди в спеціальних місцях. Тому що якщо буде, хтось буде туди скидати, лампи будуть розбиватися. І ртуть буде випаровуватися. Урни, значить, не вихід? Урни – це не вихід. Це заборонено взагалі в урни кидати. Я багато років працював зі ртуттю, тому не можна таким чином поводитися з цим металом. І я вже чув неодноразово, що от давайте біля ЖЕКів поставимо урни. Це хибна думка, так не можна робити. Тільки спеціальне підприємство, де є підготовлена людина, де є умови для зберігання ртуть в місцевих приладів, і ртуті можна там їх збирати. У нас у місті нема такого поки що належно облаштованого підприємства, хоч є установа, яка цим займається, має приватне підприємство, еколог Буковини, зараз вони працюють в цьому напрямку, але проблема це надзвичайно велика. Остання газета «Версії» писали, що одна велика лампа, яка откинута смітник, якщо ртуть вся випарується, то вона може забруднити 330 тисяч кубічних метрів повітря. А це токсична речовина першого класу небезпеки. Спів сподівається на те, що буде дути вітерець і десь буде роздувати. Але скільки таких ламп в місті буде розбито, це надзвичайно велика проблема. Так само, як те, що стосується утилізації, збирання хімічних джерел струму, або те, що називають на базарі батарейки. Громадські організації, наші також, започаткували цю роботу, освітню роботу. Діти прекрасно знають, школярі, що не можна викидати батарейку на город собі чи сусідові, бо одна батарейка забруднює 20 квадратних метрів площі. А в Україну щоденно ввозиться 12 тонн таких небезпечних приладів. Якщо стільки завозиться в день, значить і така ж кількість продається, і хтось викидає цю кількість. Це жахливо, що собі так уявити, що буде уявляти наша країна, держава через 10-15 років. Це отруєна земля, отруєна вода і, відповідно, продукти харчування, яке здоров'я людей. Я хочу сказати, що ту велику роботу, яку вже проводили громадські організації, установи державні, як то кажуть, не долучилися до цього. Коротко, останнє запитання нашого глядача. Говоріть, ви в ефірі. У вас є одна хвилина. Вечір. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, на Олківській вулиці стоїть сміттєзборник, так, там, де восьмірка розбирається. Хто має прибирати, як там нема дворника, коли мусор забрали? Дякуємо. Взагалі, згідно правил благоустрою, за належний стан майданчика несе відповідальність споживач послуг. Якщо там контейнер не стоїть на території, яку утримує підприємство, ЖРЕП, наприклад, то тоді споживач послуг має прибирати. На момент вивезення відходів прибирає саме надавач послуг. Тобто він приїхав, якщо там якийсь є розкиданий мусор біля контейнера, він має його прибрати на момент завантаження сміттєвоз. Я хочу подякувати нашим гостям за розмову, глядачам за увагу. Бережіть себе і спільними зусиллями бережемо наше місто. На все добре.